Центр первинної санітарної допомоги Смілянської міської ради проводить зараз вакцинацію населення. Значить, населення нашого міста може отримати щеплення або в кабінеті щеплення по адресу поліклініка на Тараса Шевченка, бивша залізнична поліклініка. Або в нас є мобільна бригада, або в центрі вакцинації населення. Зараз вакцинація населення проходить в центрі вакцинації населення. Працюємо ми суботу-неділю з 9 до 16 годин. Любий житель міста, району, люба бажаюча отримати вакцину особа може прийти в центр вакцинації і отримати вакцину. Який знаходиться в міському будинку культури. Який знаходиться в міському будинку культури. Вчора ми завершили ревакцинацію по AstraZeneca, 980 осіб, ще в нас 20 осталось, але по срокам ще чекають люди. Тобто AstraZeneca, коли в нас зайшла AstraZeneca, ми щеплювали AstraZeneca, люди майже всі вже отримали ревакцинацію, вони вакциновані. Зараз в нас 47 осіб, це маломобільні, які ми їздили по домам, завершуємо ревакцинацію коронавакам. І в центрі вакцинації це любий житель міста приходить і щеплюється коронаваком. На сьогоднішній день в Україні так, що вільно можемо ми щепитися, всі центри вакцинації працюють з коронаваком. Производство КНР, двохразове щеплення, перше щеплення, друге щеплення проходить через 21-28 днів. До речі, я хочу сказати, що ми почали працювати в центрі 17, 18, 19 числа на 10-11 липня. Ці люди, їх 509 осіб, які пройшли вакцинацію 17-18 днів, ми їх запрошуємо на ревакцинацію. Вони повинні прийти і отримати своє друге щеплення. Після того, як буде проведене друге щеплення, люди, які хочуть отримати міжнародне свідоцтво, вони будуть звертатися до своїх сімейних лікарів і зможуть отримати своє міжнародне свідоцтво про проведену повну вакцинацію від коронавірусу. Який наразі шлях? Чи потрібно звертатися до сімейного лікаря обов'язково, чи все ж таки напряму звертатися в центр вакцинації? Дивіться, моя позиція і позиція нашого закладу, у любого пацієнта, якщо в нього є сімейний лікар, провідником в світі медицини має бути сімейний лікар. Набагато проще, якщо людина оформлена, звертається, отримує інформацію, і це набагато легше, це легше контролювати. І це краще, мені кажеться, і для лікаря, який з пацієнтами своїми спілкується, і для пацієнта. Ну це не значить, що не може звернутися людина, яка не задекларована, у якої нема пацієнта. Тоді це просто прямим шляхом або записується через Дію. Ну запис на Дію, вона все одно скидається на наш центр. Ми вибираємо цю людину, яка записалась в Дію, і визиваємо. Тобто це все одно без нас не проходить. Тому я не думаю, що треба йти складними шляхами. Можна просто звернутися до лікаря і вирішити ці всі питання. Всі лікарі у нас знають, як це проходить, є маршрут, куди направляється пацієнт, куди звертається. Всі всім повідомляють. На сьогоднішній момент схема одна. Субота, неділя, центр вакцинації. Людина туди приходить з 9 до 16. Ніяких проблем з отриманням вакцинації немає. Людина оглянута лікарем, вакцина є, повідомлені людині всі, які можуть бути ну, там, підвищені проблеми після вакцинації, якщо це буде. Коронаваком вакцинуємо ми вже, мабуть, більше 1500 людей. Наразі в нас немає ніяких важких ускладнень. Є температурні, є там, як ознаки вірусної хвороби, це проходить перші 2-3 дня після щеплення. Чого говорю, що треба сімейним лікарям? Даже те саме, що лікар направив, ви зробили, повідомили лікаря, вдруг якесь ускладнення, вам треба, щоб вам було куди звернутися, вам треба, щоб було... Тому краще всього звертатися до свого сімейного лікаря, і він підскаже вам, як правильно зробити вакцинацію.
Якщо людина не може суботу-неділю, ми формуємо групи і робимо в нашому кабінеті щеплення. І робимо там людям. Ну, не може людина вихідні, уїжджає на вихідні. Може на тижні. Звертається до сімейного лікаря, сімейний лікар приходить і говорить, у нас там є отак бажаючі. Ми їх беремо на списочки, ну, бо ми ж теж не можемо бігати. Тобто кабінет щеплення працює з 8:30 до 12:30. Ми формуємо групи, йдуть туди люди, ми їх вакцинуємо. Люди, які не можуть прийти в центр, не можуть прийти в пункт щеплення. Також є сімейний лікар, повідомляють сімейному лікарю, що вони бажають щепитися. Сімейні лікарі у нас складають, у нас їздить мобільна бригада, ну це всі знають, багато людей, більше 100 чоловік маломобільних сімейних щеплення приїжджала мобільна бригада. Приїжджає лікар з мобільної бригади, проводить щеплення. Ми проводимо щеплення, якщо вже їде мобільна бригада, ми щеплення проводимо не тільки людині, яка бажає, а, допустимо, ті, що люди ухажують або проживають, якщо вони бажають щепитися, ми теж проводимо щеплення. Тобто на одному місці ми можемо зразу сім'ю щепити. Тому що якщо людина важка, лежача, ну, хто їй може принести захворювання? Людина, яка поряд. Доглядає, яка поряд. Тому проблеми нема з цим. Ми записуємо людей, приїжджаємо, якщо мобільна бригада приїжджає, вона щеплює і людину, яка бажає, і тих людей, хто доглядає за людиною. Можливо, наголосити про те, що восени очікується чергове загострення цієї хвороби коронавірус, що все-таки треба оберегтися. Сьогодні в нас спад хвороби. Важко пояснити людям, що це потрібно, що це запобігання хворобі. Зараз у нас спад. Трохи розслабились. Розслабились. Люди розслабились, і масочний режим не дотримується, і щеплення вроді вже не так страшно, де воно було і коли воно було. Ні. Я думаю, що буде ще волна, буде загострення хвороби. Всі знають, ми дивимося, що зараз ідуть нові штами. Ніхто не знає, як воно себе поведе. Ну, на сьогоднішній момент в світі така тенденція, що кожна держава захищає своє населення. Вибирає, які вакцини будуть в державі вводитися. Ну, наприклад, в Польщі є вакцина ще Джонсон, у нас немає в Україні. У нас в Україні зареєстровано 3 вакцини, якими щеплюють у нас населення. Це Коронавак, це AstraZeneca і це Pfizer. Ці 3 вакцини у нас є, люди вакцинуються. В зависимості від того, коли приходить вакцина, яка приходить. Зараз у нас є і Pfizer вакцинують, і Коронаваком. Але давайте наголосимо, хто вакцинує Pfizer. Тобто це Pfizer на сьогоднішній момент вакцинують мобільні бригади. Ті групи населення, які підлягають вакцинації по дорожній карті. Це чітко відслідковується. Ну, на сьогоднішній момент в Смілі отримали медики Pfizer, отримали педагоги Pfizer, отримали маломобільні люди, отримали соціальні служби, давали на воєнних невелику кількість. Я не знаю, як це регулюється. Я знаю, які верстви коли підлягають, ну, вакцина, яка надходить, поступає, її розподіляють. Зараз у нас є на Pfizer їздять мобільні бригади. Сьогодні, наприклад, у нас знов заявка поступила на першу вакцинацію медработників, хто не щепився, маломобільних, ми зараз подаємо списки. У нас, наприклад, в закладі є медпрацівники, які щеплені і AstraZeneca, і Коронаваком, і Файзером. Тобто на період, коли заходила ка вакцина, перші наші мобільні бригади щеплювалися AstraZeneca. 30 працівників у нас Файзером щеплення отримали, і 40 тисяч, якщо у нас отримали Коронавак. По населенню найбільше отримали Коронавак. Переноситься нормально, люди приходять вдячні і хочуть. Не знаю, дуже багато зараз питань виникає по тому, будуть пускати, не будуть пускати, працює Коронавак, не працює Коронавак.
За кордон ви маєте на увазі? Так, за кордон. Я можу сказати, офіційних таких заяв немає, у нас ніяких таких офіційних розпоряджень немає. Єдине, що я можу сказати, що Всемирна організація ВОЗ признані вакцини. Там 6 вакцин на сьогоднішній момент, які люди отримують у всьому світі. І Коронавак, і Pfizer, і AstraZeneca – це вакцини, які затверджені в ВОЗі.